Лобове зіткнення. Посеред дня на Кульпарківській не розминулися дві автівки. Дивом обійшлося без жертв. Дорогу не поділили «Смарт» та «Опель». Через удар передні частини машин повністю знищені. За попередньою інформацією, автівки зіткнулись під час невдалого маневру на повороті. Очевидці відразу викликали правоохоронців та швидку. Проте водії та пасажири автомобілів, які потрапили в ДТП, від госпіталізації відмовилися. Патрульні з'ясовують всі обставини пригоди, кермувальників перевірили на вміст алкоголю в крові.